До нашого ефіру долучається Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас, пане Давиде. Отже, ви можете нам детальніше розказати, чому таке важливе це засідання РНБО, яке стосувалося укриттів? В першу чергу, це питання безпеки, а ви знаєте, що питання безпеки зараз стоїть на першому місці. Друге, це питання справедливості та моральної відповідальності очільників міст, тому що ви бачите, на жаль, що риторика іноді така, що коли дивишся інтерв'ю очільників українських міст і коли не бачиш, як вони підписані, то може скластись враження, що вони якісь там, знаєте, військове керівництво, да, там вони операції якісь військові обговорюють, і там військові питання таке інше. А потім якось виявляється, що їхня безпосередня відповідальність належним чином мати укриття, вона просто не виконана. І тоді взагалі стає питання, а яким чином так може статись, а хто за це буде відповідати. А ми ж бачимо, що вже є людські втрати. І це не просто недбалість, це вже злочин. І враховуючи резонанс цього питання, мені здається, що це питання має бути винесено на, ну, в принципі, вже винесено на до уваги вищого керівництва держави, і мають бути відповідні реакції, в тому числі кримінальні справи стосовно порушень в цій сфері. Пане Давиде, дуже шкода, що багато чого залишається поза нашими очима, допоки, ну, скажімо, туди не приїдуть журналісти і не покажуть, як воно є насправді. Ви передивилися фільм Михайла Ткача, розслідування про одеського воєнкома, і дуже емоційно висловилися у своєму телеграм-каналі, і причому ви заявили, що будете ініціювати перевірку фактів, викладених журналістом у його матеріалі, і перевірку, подальшу перевірку усіх воєнкомів в Україні. Ви розумієте взагалі, про яку кількість може йтися, і скільки може зайняти така перевірка, і чи буде вона взагалі реалізована? Дивіться, в нас же кожен має займатися своєю справою, але в нас є така, депутати, вони не тільки мають приймати закони, а також є парламентський контроль за всіма, в принципі, органами державної влади. І в тому числі, враховуючи те, що я знаходжусь в відповідному комітеті, в нас є функція парламентського контролю, я вже звернувся сьогодні до генерального прокурора, до керівництва ДБР, до керівництва НАЗК з питанням перевірити, чи є ознаки незаконного збагачення, чи є ознаки злочину. Бо ми бачимо, да? Стосовно вашого коментаря, що журналісти, дійсно треба віддячити журналістам, активістам, всім, хто зараз так зване громадське суспільство, яке наглядає за цими питаннями, в тому і є, ми відрізняємося від Росії, тому що у нас є досить розвинений сектор громадського активізму, да? І вони роблять це от watchdog'і, те, що на Заході називається, да? І тоді вони акцентують увагу. Насправді ДБР багато вже має справ по військоматам. Дуже багато. І по корупції, і те, що вони беруть хабари, щоб люди не йшли в армію, і те, щоб вони виїжджали за кордон незаконно, і таке інше. Але, ну, такі нахабні, ну, я, чесно кажучи, в мене просто мова зникла, коли я, ну, подивився це розслідування, і як він просто, знаєте, нахабно потім відповідав навіть, да, коли він записав на свою дружину ці коштовні автомобілі, в нього немає ніякого офіційного доходу, він купує щось там в цій Іспанії. Я вважаю, що взагалі його треба розжалувати в рядові, от відправити на передову. Замість нього треба взяти, у нас багато людей, які мають поранення, вони вже не придатні до військової служби, але вони знають точно, як це військова служба має працювати. Їх потрібно переміщувати в військомати. Вони знають, вони спілкуються з хлопцями на одній мові. І це буде, ну, гарний приклад для цього. Я наскільки знаю, що декілька місяців тому президент України на воєнної ставки ініціював таке питання, сказав, що треба змінити керівництво всіх військоматів, надав головнокомандуючому таке відповідне доручення. І воно там в декількох областях вже зроблено, але ще робота триває. Я вважаю, що має бути дуже пильна увага, тому що ми постійно
отримуємо сигнали щодо недоброчесної поведінки керівників ТЦК та військкоматів, і не тільки керівників, може і співробітників. Скільки, на ваше питання, скільки таких? Ну, мінімум це 24 по областях, да, а ще є районні, чи ще є міські. Ну, я думаю, так, навскидку, десь це не менш ніж 70-100 установ, які треба перевіряти. Пане Давиде, хочу уточнити, а коли відбудеться саме засідання комітету із цього питання? Засідання комітету з цього питання відбудеться наступного тижня. Це вже вирішено, вже сьогодні зайшли всі відповідні листи. І потім, після засідання, я в своєму телеграм-каналі повідомив, і в комітетському телеграм-каналі буде відповідне повідомлення про ті рішення, які ми приймемо, і будемо далі повідомляти стосовно суті цих справ і прогресу. Ну, а ми будемо зі свого боку уважно слідкувати за цією історією. Пане Давиде, давайте змінимо тему. Десятки мільярдів доларів Україна отримає лише за результатами однієї конференції про відновлення України, що відбулася у Лондоні. Про це президент Володимир Зеленський заявив сьогодні на нараді з парламентарями та урядовцями. Окрім того, як повідомив глава держави, близько 500 світових компаній готові інвестувати свої кошти в Україну. Для цього урядовцям було поставлено завдання виконати домовленості про захист та підтримку іноземного бізнесу в Україні. Отже, пане Давиде, Лондонська міжнародна конференція, найбільша конференція з відновлення за час війни, і, власне, представники 61 країни світу, глави держав, міністри закордонних справ, великий бізнес. Які задачі ставила перед собою ваша парламентська делегація, і чи задоволені ви, власне, результатом? Ми результатом дуже задоволені. Це такий мікс політичної конференції та економічної конференції. З точки зору політичного треку все дуже добре, ну я б сказав на 5 з плюсом. З точки зору економіки я б сказав 4 з мінусом. Я зараз поясню чому. 5 з плюсом, тому що головний меседж для мене були не ці десятки мільярдів, тому що, в принципі, на конференції зазвичай це підгадують під цю дату. Знаєте, воно якби служить для того, щоб була така площадка для політичних лідерів Європи та світу свої обіцянки зробити вже дійсністю, да? І тому, а мені дуже сподобалось головний меседж Урсули фон дер Ляйн, голови Єврокомісії. Вона вже не розглядає нас як кандидатів, а фактично вже говорить в такому, знаєте, в сучасному вимірі, каже, що Україна частина ЄС. І тільки питання там, за скільки часу ми, знаєте, пройдемо цей шлях. І наскільки мені, ми потім мали і приватні зустрічі, наскільки зрозуміло, що вони бачать, що це буде можливо найскоріший вступ до ЄС, який країна колись отримувала. Да? І оце головне для нас, тому що ви знаєте, що є вступ до ЄС – це питання номер два після питання безпеки, після питання НАТО. І це було головний меседж. Потім були програми, в принципі, ми можемо сказати, що сьогодні на 4 роки в тому в поточному вигляді, як живе Україна, я маю на увазі бюджет України, не стосуючи чи військового, а ось соціальні, економічні питання. От так, як ми живемо зараз, в принципі, на 4 роки ми маємо вже програму фінансування. Там є умови, звичайно, там є якісь етапи і таке інше, але ми на 4 роки забезпечені в поточному рівні витрат, так скажемо. Да? Друге, що важливо, чому 4 з мінусом? Бізнес дійсно дуже-дуже має великий інтерес, тому що особливо американські компанії, які дуже багато грошей заробили, коли війна закінчувалась в Афганістані, в Іракі, ну, в інших країнах, де американська присутність була висока, да, і їхня зброя була. І вони розуміють, що є великі мультиплікатори, на кожен долар можна заробити 3 долари. Але вони всі задають одне питання. Коли можна вже вкладати гроші? Що це означає? Я кажу, ну вже можна, давайте вже будувати там заводи там і таке інше. А вони кажуть, ну а якщо ракета прилетить безпосередньо в об'єкт, який я будую, хто мені буде повертати гроші? Тобто треба одне з двох питань. Чи чекати, коли війна закінчиться, чи надати їм гарантії?
тобто страхування військових ризиків. І тут ми з урядом Британії, ви знаєте, що Британія зазвичай такий, знаєте, подолання психологічних бар'єрів усіх наших союзників робить. І ми мали із лордом, з палатою лордів, із палатою представників на британському уряді дуже змістовну дискусію. І вони будуть перші, які відкривають програму страхування військових ризиків. Що це означає? Якщо ви хочете побудувати підприємство, то ви просто сплачуєте за страховку там десь у Львові, наприклад, 1% від вартості проєкту. І якщо туди, не дай Боже, буде влучання ракети, до 90% вартості застрахованого об'єкту вони будуть повертати. Це дуже круто. Це дозволяє нам відкрити шлях до будування великих промислових об'єктів під час війни. І це для мене насправді найбільше досягнення в рамках цієї конференції. А далі, звичайно, було дуже багато сотні інвестиційних проєктів, які обговорювали і секторально, там і енергетика, і виробництво, і агро, і IT. Ну, це вже поточні питання, в робочому порядку будемо це дожимати. І також була ваша зустріч пана Давида і делегації з королем. Ми бачили теж світлини. Дуже важливі зустрічі, перепрошую, дуже важливі домовленості. І якщо ми от дійсно говоримо про певні гарантії, то їх потребують не тільки бізнесмени, їх потребує не бізнес, а інвестори, їх потребують передусім люди, які страждають від ракет, які летять на нашу землю. І вони теж вимушені чекати кінця війни, допоки ми не отримуємо репарації, а відшкодовувати. Відбудовувати потрібно вже зараз, але це тема інша для нашої майбутньої з вами зустрічі і розмови. Дякуємо вам, Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету із питань національної безпеки, оборони і розвідки, був з нами в марафоні «Єдині новини».